нашої теми про колаген. Наступна доповідь моя. Як покращити красу зсередини? Це секрети краси та молодості. І я буду говорити саме тут цікаві факти, без яких не може відбуватися омолодження, не може відбуватися сповільнене старіння. Взагалі, відомо, розрізняють вік хронологічний, паспортний, календарний і біологічний. Це спеціальний анатомо-фізіологічний функціональний вік. Хронологічний вік визначається періодом часу від моменту народження до моменту цього числення, і він має чіткі градації. А біологічний вік – це характеристика життя, яка відбиває зростання, розвиток, дозрівання, старіння, біологічну еволюцію і стан організму. І він визначається на основі комплексної оцінки функціонального стану різних систем, тобто біочекінгу та лонжевіті-чекінгу. Якраз про що у нас була тематика спочатку конференції. Як ми можемо зменшити біовік? Ну, по-перше, дивіться, є клінічні випробування наразі сеналітиків. Вони можуть вибірково знищувати клітини, що старіють, які накопичуються з віком. Сеналітики потенційно можуть попередити або полегшити онкологічні, серцево-судинні, метаболічні та інші захворювання. Але все-таки ці розробки поки ще не виходять за межі випробувань. І ми хочемо бути вже красивими, здоровими в найближчому майбутньому. Тому ми чекаємо ліків із сеналітиками і будемо їх використовувати. А поки один з механізмів старіння – це є клітинне старіння. Нагадаю, що з віком кількість старіючих клітин накопичується, причому старіючі клітини секретують специфічні молекули, прозапальні цитокіни, які прискорюють старіння навколишніх клітин і потім знову ініціюють запалення і впливають на навколишні клітини, які в свою чергу викликають прискорене старіння. Я б хотіла ще додати, що багато впливає на нашу шкіру вплив парабенів, які використовуються в косметиці, фармацевтиці, харчових продуктах, напоях, як в якості антимікробних агентів і консервантів. І тому потрібно бути уважним, які креми ми купуємо, які ми добавки чи саплементи вживаємо. Існуючі мітохондріальні токсини. Сьогодні я також говорила про накопичення кінцевих продуктів глікації, і вони збільшуються по мірі старіння. Тому нас тут повинно направити наше омолодження, сповільнення процесів старіння і на кишечник, на процеси детоксикації, на нормалізацію мікробіоти і на відновлення функції печінки. І, звичайно, спостерігати, скільки кінцевих продуктів глікації у нас надходить з їжею, і вони, звичайно, можуть кінцеві продукти глікації утворюватися в організмі внаслідок підвищеної дії глюкози і оксидативного стресу. Звичайно, стрес, токсини, патогенні бактерії, ліки, інфекція сприяють підвищенню кишкової проникності, проникненню токсинів, патогенів, ліпосахаридів, виникненню аутоімунних захворювань, виникненню алергій, підвищенню зморшок, сухістю шкіри і проявів дерматозів. Патологія кишечника, гепатобілярна система, порушення мікробіому, чутливість до певних продуктів, розацеа, вугри, грибкові інфекції, алергія і слабкість сполучної тканини – це все, всі патології, які пов'язані у нас з підвищеною кишковою проникністю і з порушенням саме балансу композиції нашого мікробіому. Агресія кишкових бактерій, транслокованих в системний кровотік, метаболітів, ароматичних мікробних метаболітів, які при проникненні в клітини здатні надавати негативний вплив на роботу мітохондрій, індукуючи клітинну мітохондріальну дисфункцію
та прискорену загибель клітин внаслідок втрати нею своїх енергосинтетичних та детоксикаційних функцій. Цей стан може асоціюватися з більш швидким скороченням довжини теломер та прискореним клітин, та прискореним старінням організму. Що робити? Що наразі робити? Які практичні рекомендації? Ну, перш за все, людині ми можемо зробити спочатку чекап, виявити порушення балансу мікробіому і сприяти відновленню мікробіому. Відновлення нормальної кишкової проникності та слизової оболонки шлунково-кишкового тракту. Підтримці процесів другої та третьої, першої та другої фаз детоксикації в печінці та жовчовиділенню. І загальне відновлення середини. От дуже є відомим ферментований спеціальний метабіотик доктора Ахіра, який представлений спеціальними, рослинними комплексом, який ферментований протягом 5 років за традиційною японською технологією, має 550 видів низькомолекулярних компонентів, має пребіотики в своєму складі з 14 рослин. І, до речі, ці рослини ферментовані і витримані 5 років, і вони ще вирощуються в екологічних цих чистих зонах в Японії. І сигнальні молекули 12 штамів лакто- та біфідобактерії. Що таке харчові волокна, пребіотики? Це вуглеводи рослинного походження, тобто живильне середовище для корисних бактерій у кишечнику, яке допомагає їм швидше прикріпитися в кишечнику. Харчові волокна є потужним інструментом для лікування вік-асоційованих захворювань, таких як діабет, ожиріння. І їхня користь також пов'язана з лікуванням багатьох інших захворювань. І взагалі відомі дані, що споживання клітковини може знижити ризик загальної смертності. І багато вже відомо даних про позитивну дію клітковини, про позитивну дію харчових волокон, від нормалізації стільця, зниження рівня холестерину, контролювання рівню цукру в крові, допомозі нормалізації ваги і підвищенню якості життя. Тому обов'язково вживання харчових волокон постійно в нашому раціоні допомагає підтримувати баланс нормальної мікробіоти. В склад преметабіотику доктора Ахіра входять ферментовані впродовж 5 років рослинні інгредієнти, починаючи від барбарисового дерева, спеціальної морської водорослі, хідзики, грибів майтакі, червоної восковиці, таких спеціальних речовин, інжиру, гриби шиїтакі, японського гірчичного шпинату, водорослі компи. І все це в результаті ферментації. Продукти життєдіяльності бактерій чи постбіотичні метаболіти, метабіотики – це є якраз структурні компоненти пробіотичних мікроорганізмів. Саме метабіотики, їх метаболіти та сигнальні молекули з певною хімічною структурою, яка може оптимізувати специфічні для організму функції фізіологічні, регуляторні, метаболічні, поведінкові реакції і пов'язані з активністю бактерії мікробіоти. І саме метабіотики мають перевагу через їх хімічну структуру, правильне дозування, високу безпеку та тривалий термін придатності. Метабіотики є результатом природної еволюції, до речі, пробіотичної концепції. І вони в нас представлені єдиним пробіотиком, метабіотиком доктора Ахіра. Чому потрібні саме метабіотики? Тому що вони містять амінокислоти – це будівельний матеріал для білка, коротколанцюгові жирні кислоти, які нормалізують саме бар'єрні функції слизової оболонки кишечника і є джерелом енергії для колононуцитів.
І вони допомагають підтримувати правильний рівень pH шлунково-кишковому тракту. Вони містять поліфеноли, які захищають і мозкову функцію, і є відомими агентами проти раку. Стероли, до речі, можуть знижувати холестерин в крові. Пептиди, вже багато є даних, що пептиди сповільнюють процес старіння і знімають запалення. І, звичайно, вітаміни і фульвова кислота. Один з найунікальніших метабіотиків, який знайдений був в метабіотиці доктора Охіра. Вона хелатує та транспортує мінерали в клітину і пов'язує важкі метали та токсини та виводить їх з організму. І в цьому є унікальність та особливість. Метабіотики, також біоніки, постбіотики або метаболіти. Це спеціальні речовини мікромолекулярної маси, які утворюються під час метаболізму корисних бактерій, коли вони перетравлюють клітковину. І преметабіотик доктора Ахіра містить понад 550 різних видів низькомолекулярних компонентів метабіотиків. І хочу звернути знову увагу на фульвову кислоту. Ось 247 пептидів, які зараз вивчають вчені, і є доказано, що вони можуть сповільнювати старіння. Якщо взяти серед вітамінів, то в препараті міститься і біотин для шкіри, для волосся, і інозит, і пантотенова кислота, і кальцій, і залізо, і амінокислоти, в тому числі цистін, аланін, які покращують стан шкіри і покращують стан слизової оболонки кишечнику. Звичайно, що метабіотики зразу працюють в нашому кишечнику, і вони пригнічують розмноження патогенних мікроорганізмів. І їх навіть можна одночасно застосовувати з антибіотиками. І метаболіти, що продукуються пробіотиками, допомагають підтримувати весь гомеостаз в кишечнику. До речі, коротколанцюгові жирні кислоти індукують хіміопрофілактичні ферменти глутатіон N-трансферазу і глутатіон N-трансферазу PI, I і PI, і надають генетичну стабільність клітинам товстої кишки. Бутират 7 відомий, який отриманий шляхом ферментації, знижує загальний окислювальний стрес у кишечнику і може активувати різні метаболізуючі проканцерогенні ферменти, щоб допомогти в профілактиці раку товстої кишки. Про це ми також сьогодні говорили. Ферментований преметабіотик від доктора Охіра, звичайно, він використовується, рекомендований для застосування для людей, які сидять на дієтах, хто вживає мало клітковини, для людей старшого віку, для профілактики вік асоційованих захворюваннях, при стресі, втомі і в тому числі при захворюваннях шлунково-кишкового тракту. І, звичайно, при захворюваннях шкіри, ми багато сьогодні говорили, поліпшення якості шкіри та суттєвий ефект при лікуванні різних екзем, нейродермітів, тому що вість, кишечник, мозок впливає напряму через ентеральну нервову систему і на шкіру діє, і викликає запальні процеси в організмі, і алергічні реакції, і аутоімунні захворювання. Навіть підходить цей препарат, в мене було таке питання, чи підходить він веганам. Так, він підходить веганам, так як у складі препарату немає інгредієнтів тваринного походження, але вегани будуть компенсувати нутрієнтами всі складаючі, які потрібні нам для підтримання життєдіяльності. І я тут хочу звернути увагу, що крім
складу ферментованих продуктів, амінокислот, входять спеціальні штами бактерій, які діють і спеціалізовані тільки в цьому препараті. І тільки харчових волокон тут міститься 57 міліграм, майже 58, які можуть якраз навіть більше денної норми підтримувати детоксикацію в організмі і підтримувати нормальний кишковий бар'єр. Було проведено дослідження із метабіотиком як на людях, так і інвітро, і також дослідження застосування метабіотика доктор Охіро у тварин. І всюди було показано безпечність, протиалергічну, протизапальну дію, і саме цікаве, що нормалізацію процесів кишкової проникності, тобто полегшення симптомів підвищеної кишкової проникності і в лікуваннях кандидозів. Звичайно, ми вже говорили сьогодні про те, що Національний інститут здоров'я США дає загальні поради для здорового старіння, які так само, як і поради для здорового життя. Рухатися, ми сьогодні рухалися, слідкувати за вагою, вживати здорову їжу та займатись улюбленою справою, тобто позитивні емоції. Ну, почнемо з приклад з харчування. Скільки б ми не вживали продуктів, які збільшують глутатіон, але це все-таки ми стільки їх не з'їмо. От найбільше в спаржі, авокадо, шпинат, зелені боби, папая, огірок, а якщо є харчова непереносимість. Тому тут таке питання, ми повинні, звичайно, їх включати в раціон, але цього буде замало. Ось зменшити продукти, які містять кінцеві продукти глікації. Я вже говорила, що це продукти всі, які містять скоринку. Це дуже важливо для шкіри виключити ці продукти глікації. Виключити, не давати дітям дитяче харчування, яке містить кінцеві продукти глікації. І це ми вже покращимо стан шкіри і здоров'я, і можемо профілактувати захворювання. Зовнішній вигляд шкіри страждає, якщо про неї турбота зсередини не відбувається. Говорили сьогодні і Ірина Грибан, і Анжела Петраш. Косметичні процедури – це дуже добре, але, звичайно, турбуємося про шкіру зсередини. З віком змінюється стан шкіри, метаболізм сповільнюється, і таким чином доставка поживних речовин до шкіри, синтез колагену, гіалуронової кислоти уповільнюється. Тому ми повинні працювати разом з косметологами, дерматологами. Поліфеноли є цінними рослинними сполуками, завдяки яких ми захищаємо від агресивних ефектів ультрафіолетового випромінювання. І, звичайно, це все повинно бути в комплексі і сприяти утворенню колагену для підтримки молодого стану шкіри. Серед стратегій боротьби зі старінням світові організації та фонди весь час працюють над розробкою методів лікування клітинного старіння. І, звичайно, це все йде в комплексі, як лікування вік-асоційованих захворювань, так і поповнення макро- і мікронутрієнтів. Якщо взяти геропротектори, то ми побачимо, серед всіх геропротекторів використовують сиртуїни, горметини, сеноліти, стовбурові клітини, гормони росту, тіроїдні гормони. І мелатонін відноситься до геропротекторів, і протидіабетичні засоби, і агенти, активатори теломерази, пептиди, і, до речі, сульфуран, і глюкозамін, які містяться в брокколі. Але ми не можемо з'їсти стільки брокколі, щоб отримати там сульфуран. І ресвератрол, ліпоєва кислота, глутатіон і, звичайно, спеціальні форми колагену. До речі, глутатіон міститься в клітинах переважно у відновленій формі. І якщо ми будемо перевіряти відновлення форма глутатіону до
до іншого глутатіону, це і є маркером оксидативного стресу. Тому і в печінці, до речі, відновленої форми глутатіону знаходиться найбільше, тому тут важливо коригувати все. І якщо взяти ідеальний препарат, який нам підтримає красу шкіри, підтримає нашу еластичність шкіри, надасть нам колаген, еластин із середини, то це буде японський колаген доктор Охіра, який має морське походження, який має спеціальну мікромолекулярну масу. Було доведено науково, чим менше молекулярна маса, тим вища біодоступність, засвоєння. І молекулярна маса активних компонентів питного колагену від доктора Ахіра в дальтонах менше 1000 дальтонів. Три пептиди колагену менше 500 дальтонів. Еластин менше 1100 дальтонів. І гіалуронова кислота менше 150. І тому це такий найкращий склад, який може засвоюватися, тому що це не черговий порошок з колагеном. Ми знаємо, скільки на нашому фармринку існує колагенів, але унікальний ще того, що цей колаген, він ферментований впродовж 5 років симбіотичним комплексом. І при тому він іще і науково доведений. Чому ми повинні приймати колаген? З віком характерне зниження інтенсивності пластичного обміну на фоні зниження інтенсивності загального обміну речовин, уповільнене самооновлення білків. І це призводить до зменшення швидкості поділу клітин, порушення їх регенерації. Якщо у 20-30 років людини середня вага м'язів складає 36, то у 78 років у людини вага м'язів 23-24. І, звичайно, з віком на 30% знижується швидкість синтезу печінкою білків. І ми через уповільнення розмноження та загибель клітин може відбуватися і розрідження, зменшення міцності кісток. Тому і тут для кісток обов'язково потрібен колаген. До речі, зниження рівня коензиму відіграє дуже важливу роль в процесах старіння. І є антиоксидантом, і на відміну від інших антиоксидантів, він виробляється в організмі. Але з віком подивіться, як він падає, скільки у нас коензиму у 80 років, майже в два рази. І якраз коензим міститься в колагені доктора Хіра, якраз ми бачимо на екрані, плюс він стоїть біля мене, який я вживаю, і ми можемо користуватися для підтримки молодості, краси, спортивної форми. Крім того, питний колаген знову ж містить пребіотики, пробіотики і метабіотики. І я хочу сказати, що не один колаген не має у світі такого складу. Перший тип колагену, найбільша кількість знаходиться в шкірі, сухожиллях, зв'язках, суглобах, внутрішніх органах. Другий тип знаходиться в хрящовій тканині суглобів, хрящах і в рогівці ока. І третій тип знаходиться в стінках кишечника. Нам і для кишечника потрібен колаген. І отже, один цей флакон доктора Ахіра містить 7-75 грам колагену. І першого, і другого, і третього типів. Все, що нам потрібно для краси. Гідролізований мікромолекулярний рибний колаген першого, другого, третього типів отримується з лососевих порід, зокрема спеціальні такі червоні луціанні. І, як я говорила, він містить спеціальну форму для проникнення пептиди колагену менше 1000 і три пептиди менше 500. Має дуже високу біодоступність, на відміну від інших колагенів. І застосування колагену всередину забезпечує організм достатньої кількості пептидів та амінокислот. Амінокислоти нам обов'язково потрібні, тому що білкова синтетична функція
знижується з віком. І вони всмоктуються амінокислоти і трипептиди через мембрани кишечника і розносяться по всьому тілу, потрапляють в дерму і шкіру і можуть бути там до 14 днів. Морський еластин, що витягується з луски, має також мікромолекулярну масу менше 1100 дальтон, а гіалуронова кислота високої ступені чистоти, вона одержана також високим способом біоферментації з найкращою мікромолекулярною масою. Коензим, який міститься в колагені, вітамін С, тому що може погано всмоктуватися колаген без вітаміну С. Саме тут міститься вітамін С і міститься бджолине маточне молочко, яке підвищує імунітет, і сік щорниці, який має якраз поліфеноли. Було багато досліджень, показано, що якраз метабіотик доктора Хіра плюс колаген показав засвоєння вище, ніж інші колагени, наприклад, колаген зі свинячої шкіри, тому що найчастіше його використовують. Далі додавання. Було показано, що шматки шкіри мишей культували спочатку в розчинах, що містять ці сполуки, вимірювали кількість мігруючих клітин і спостерігали проліферацію клітин. І було показано, що додавання цього колагену збільшувало кількість мігруючих клітин і сприяло відновленню. Питний рідкий колаген сприяє активації фібробластів до 20% залежно від контрольного дослідження. Знову ж, було випробування на здорових дорослих жінках. Додавали їм напість 5 грам або 10 грам колагену пептидів раз на день і напій без пептиду колагену. І коли випробувані приймали 5 грам або більше пептиду колагену, у них вже з'являлося поліпшення шкіри вже впродовж 3 тижнів. А якщо випробувані пептид колагену, 5 грам і 10 грам, то впродовж 7 тижнів вони спостерігали взагалі покращення стану шкіри до 80%. Дуже покращує колаген доктора Хіру здатність рогового шару поглинати воду, тобто гідратація шкіри покращується. У випробуваннях, які приймали пептиди колагену, збільшувалася кількість фібробластів і збільшена товщина і щільність колагенових волокон. Тобто ще збільшувалась кількість фібробластів у них. Колаген також захищав від ультрафіолетового ушкодження на шкірі, і це було показано в дослідженнях на мишах. Звичайно, збільшення рівня повернення дермального тургору пружності спостерігалось у всіх досліджуваних, хто приймав питний колаген. І збільшення вологи в роговому шарі клітин шкіри також було показано, покращилось при прийомі колагену. Всі дані показують, що і сухість, і сяйво шкіри підтягнутість, і здорова шкіра, немає ніяких захворювань. Це всі дані при прийомі колагену набагато покращувались. І при тому ще приходили болі в суглобах. І, до речі, для нашого волосся також потрібен колаген. Волосся зберігало вологість, не було таким сухим. Також багато дуже досліджень. Я не буду тут зупинятися на всіх, тому що це все доказує, що колаген
питний колаген від доктора Охіра. Він є ефективним і має омолоджувальний ефект, стимулює нові колагенові волокна і, до речі, запобігає зниженню рівня власного колагену, тому що ми його поповнюємо. Знову ж сприяє виробленню енергії в клітинах організму за допомогою коензиму 10. Впливає дуже добре на опорно-руховий апарат, тому що ми не можемо давати тільки один компонент – гідроксиапатит кальцію, глюкозамін, хондроїтин. Без колагену це не буде працювати. Тому колагенові трипептиди впливають на метаболізм хрящових та кістових клітин і збільшують синтез власного колагену. Здорові та гнучкі суглоби, якраз коли ми займаємося спортом, обов'язково, навіть коли нічого не турбує, ми повинні приймати колаген, і він буде підтримувати еластичність кровоносних судин, запобігати атеросклерозу і навіть знижує ризик травмування. Унікальну властивість має колаген доктора Хіро. Єдиний продукт на ринку, який містить морські колагенові трипептиди, низькомолекулярний морський еластин. І ще раз повторюю, що його ефективність доведена в клінічних дослідженнях. Наша мета – продовжити молодість та сповільнити старіння. І людству необхідно застосовувати знання про те, як якісно продовжити життя зараз. Люди прагнуть бути стрункими, здоровими, красивими, з підтягнутою шкірою, з хорошою композицією тіла в поточний момент часу. Вони не хочуть чекати завершення клінічних досліджень через 20 років і більше. Тому у нас є зараз дані, у нас є препарати, які ми можемо застосовувати і вживати. От, наприклад, як про колаген, який я розповіла. Будьте здорові!